Одна людина загинула та троє потрапили до лікарні у результаті дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася 10 лютого близько 20-ї години. На 415-му кілометрі автодороги Доманово-Коваль-Чернівці-Тереблече між селами Муховка та Нагірянка Чортківського району водій автомобіля Volkswagen Т5, житель Чортківського району, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen ЛТ-35. Водія жителя Волинської області. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Чортківського райвідділу міліції та обласного управління внутрішніх справ. Внаслідок даної автопригоди водій автомобіля Volkswagen Т5 від отриманих травм загинув на місці пригоди. Троє пасажирів іншого транспортного засобу, серед них двоє громадян Республіки Білорусь, були доправлені в Чортківську лікарню на лікування. За попередніми даними, автомобілі були справні, дорога була сухою та без вибоїн. Подію внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 286 частиною 2 «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть». Правоохоронці звертаються до всіх, хто став очевидцем дорожньо-транспортної пригоди, звертатися за номерами телефонів у Тернополі 27 12 91, 27 13 29 або на лінію 102. Державтоінспекція звертається до водіїв бути максимально уважними на дорозі, дотримуватись правил дорожнього руху, враховувати погодні умови, дорожню обстановку і зважати, що навіть незначне порушення правил дорожнього руху може призвести до трагічних наслідків.